Про гучні вибухи у глибокому московицькому тулу та їх практичні от наслідки я пропоную насамперед поговорити те, що на Росії звуть хлопками мало місце минулого тижня на байкалю Амурській залізничній магістралі основному суходольному маршруту, що поєднує фактично Росію із насамперед Китаєм і Північною Кореєю. Звідки окупанти цим самим маршрутом доправляють величезну кількість іноземних військових товарів, які використовують тому числі і для підтримки агресії в Україні, перші вибухи пролунали у ніч проти 30 листопада у північно північномуському тунелі у Буряті, нібито спрацювали одразу чотири пристрої з вибухового розкладання росні на атоми Кремль. Ясна річ, вибухи ті у своїх тилах не підтверджував. Повідомляли лише про технічне займання з подальшим задимленням через закорочення кабельної мережі. Водночас у мережі були повідомлення про те, що вантажний потяг довжиною півсотні вагонів почав виїздити з тунелю, коли машиніст почув вибух. Спалахнули, казали, цистерни, три з яких нібито вигоріли ущент. північно муський тунель був відкритий у 2013 році. Його протяжність понад 15 тисяч метрів, і він вважається найдовшим у Росії. І не минулої доби, як фактично на іншому відтинку, той таки байкало мурської магістралі, був ще один вибух на так званому чортовому мосту, це об'їзний шлях. У міст ємності, які спалахнули прямо на тому мосту, був прогнозований дизельне і авіаційне пальне, яким в тому числі московити заправляють свою е, техніку. Чортів міст це напівкругли в'ядук, побудований у 86 році. Він проходить над річкою Тіт і сягає висоти 35 метрів. Ті от підриви називають вже найуспішнішою операцією Служби безпеки України у глибокому московицькому тилу. Хоча підтверджень офіційних не пролунали. Можливо, ви маєте. Свої джерела або можливо з огляду на якісь, знаєте, ознаки такі, скажімо так, на широкий загал не приховані. Можете припустити це дійсно робота наших спецслужб? Чи знаєте, має сенс говорити про якісь там кармічніші версії, там небо на нашому боці в даному випадку? Ну я скажу так, якби у мене навіть були б джерела в СБУ. Я б володів би цією інформацією, то бо. До офіційної заяви з боку служби безпеки в Україні я б нічого не говорив би таких би заяв не робив. Це перший момент, на якому я хотів би акцентувати увагу, тому що проведення такої операції, якщо це дійсно спецоперація відповідної спецслужби, це задіяння досить серйозної агентурної мережі і будь-яке розповсюдження інформації про те, що нібито це навіть може бути діями цієї чи тієї чи іншої спецслужби, це вже загроза для агентів. І Це становить досить серйозну загрозу, тим більше, що е, якщо ми бачимо, що було два вибухи, отже, якщо ці два вибухи. Два так, якщо це якось між собою пов'язана, отже, гентурна мережа продовжує працювати, отже, її будуть шукати і російська контррозвідка і так далі. Тому я б не поспішав би з такими заявами. Але якщо розглядати це саме як інциденти техногенного, іншого характеру, я можу сказати найголовніше, те, що вони дійсно мають вплив на можливості росіян використовувати цю величезну найбільш логістичну артерію, найосновну Найбільш основну та по своєму вантажу потоку завантажену артерію. Якщо вона не буде працювати, то і відповідно від цього буде страждати уся логістика зі сходу. На захід, бо багато чого треба їм перевозити саме цим маршрутам. І їм треба перевозити не тільки паливно-мастильні матеріали або якусь комерційну продукцію. Це приміщення військ, а це перевезення боєприпасів, снарядів, які є відповідно на складах та центрах збереження в центральній Росії, в Східній Росії знову ж таки це східний військовий округ і не тільки підтримка з боку Північної Кореї, а не тільки виключно морським. Шляхами здійснюється перевезення снарядів, це виключно а, один відрізок цього шляху північно-корейських снарядів а, по території Росії а, до України. А основна частина це саме залізничні перевезення. Залізниця відіграє найважливішу роль для Росії в забезпеченні зараз війни зі Сходу на Захід. Александр, а якщо припустити, все-таки що от... <кхем> називаємо це так партизанськими діями, да. Якщо припустити їх масштабування, не один випадок вже був, який за певними ознаками можна там підвести під партизанські дії. Якщо припустити до певної міри це масштабування там на розміри, чи можна говорити так обережно про те, що це може стати цей партизанський рух певним другим фронтом, який у підсумку змусить Кремль відмовитися від довгострокової агресії в Україні? А, ні, відмов... відмовитися не змусить. Але значно зменшить їх ресурс та можливості безумовно. Я навіть скажу більше, по деяким питанням це може бути критичний вплив на ті чи інші позиції по проведенню бойових дій в Україні, тобто вплив на ту, ті, ту чи іншу ділянку, яка залежить ну, наприклад, критично залежить від артилерії.